вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. Коротко про головне. Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки визначила карантинні зони в Україні, до якої увійшов Тернопіль. Про це та інше дивіться далі у випуску. Секретар Кобілецької сільської ради, яка повідомила у поліцію, що її побив голова громади, госпіталізувала із забоєм лівої руки. 300 людей долучилися до всеукраїнської прощі для родин загиблих бійців, яка відбулася на Кременеччині. Богдан Вдовін – перший абітурієнт в області, який отримав 200 балів за ЗНО одразу з двох предметів. Тернопіль з червоної карантинної зони перенесли до жовтої. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, таке рішення прийняли на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Воно набуде чинності завтра. Сьогодні зранку на сайті Міністерства охорони здоров'я була оприлюднена карта, і в ній Тернопіль був внесений до зеленої карантинної зони. На брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов назвав це технічною помилкою. Відповідно до вимог жовтої карантинної зони, яка відзавтра починає діяти у Тернополі, мали б обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Також на території жовтої зони діють вимоги, що й у зеленій. Це захисні маски у громадських місцях, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях, каже Максим Степанов. Нагадаю, 3 серпня Тернопіль включили до червоної карантинної зони, втім карантин на позачерговій сесії міськради вирішили не посилювати. Про це тоді повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. У місті, попри вимоги червоної зони, їздив громадський транспорт, не призупиняли автобусне сполучення між Тернополем і іншими областями і працювали дитсадки, ресторани, торгово-розважальні центри і ринки. За добу коронавірус на Тернопільщині підтвердили у 35 людей. Це на 8 випадків більше, ніж учора, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, захворіли 10 жителів Тернополя, решту випадків зареєстрували у 8 районах. Тернопільський район – 3, Бучицький – 3, Чортківський район – 7, в тому числі одна дитина, Козівський – 1, це в нас є дитина, Теребовлянський – 3, Борщівський – 1, одна дитина, Підволочиський – 1 і Бережанський – 6 випадків за вчора. Разом маємо серед 35 лабораторно-позитивних 3 дітей. Медичних працівників за вчора не було зареєстровано. Світлана Маціпура каже, видужали в області 53 особи. Минулої доби таких було 72. Світлана Маціпура каже, такий показник в області зареєстрували вперше за 2 місяці. Загалом від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 3210 осіб, з них 1997 вже одужали. Помер через ускладнення 41 житель Тернопільщини, каже Світлана Маціпура. Із забоєм лівої руки госпіталізували у Тернопільську районну лікарню секретарку Білецької сільської ради Оксану Бачун. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Олена Лісковець. Секретарка повідомила у поліцію, що голова громади її вдарив. Про це розповів заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Голова сільської ради Дмитро Малик заперечує, що бив жінку. Це Білецька сільська рада. Фахівчиня зв'язків з громадськістю ради Тетяна Цаволик розповідає, в той момент, коли Дмитро Малик спілкувався з секретаркою, була в іншій частині будівлі. Коли приїжджала сюди швидка і поліція, його взагалі не було в цьому приміщенні. І він дізнався від нас, від працівників, що, ну, що тут таке відбувається, що тут приїхали. Тобто ми самі не розуміли, що тут відбувається, чому приїхала ця швидка. Голова сільради Дмитро Малик каже, працівницю не бив. Сьогодні відбулась провокація проти мене. Будучи я в екологічній інспекції, мені працівники подзвонили, що приїхала міліція швидка, забрали секретаря ради і сказали, що я її побив. Такого не було. Я дійсно був в неї в кабінеті, хотів забрати рішення сесії для підпису. Вона закрила двері, але я її навіть не зачіпав. Я не можу. Говорить, що я побив, побої вона поїхала знімати. Я таке не можу зробити. Я в житті нікого не бив і навіть не можу підняти руку на жінку. На запитання, чи були раніше конфлікти в нього з Оксаною Бачун, голова відповів так. Конфлікти були, тому що вона навіть неправомірні рішення писала, розумієте?
От і з-за того виникли конфлікти. Навіть подав на неї позов в суд. В неї було підроблено рішення виконкому. Депутатка Білецької сільради і дружина сільського голови Оксана Малик каже, Оксана Бачун вже не вперше викликає швидку до сільради. Десь минулого року в травні я намагалася цей конфлікт якось вирішити і підійшла до Оксани Ярославівної в кабінет і просила її, і розмовляла з нею, і десь ми спілкувалися разом про те, щоб можна було знайти з нею компроміс. І коли я вийшла, через 10 хвилин мене повідомили про те, що я довела її до сердечного нападу і вона вже знаходиться десь на швидкі. Ми зателефонували до секретарки сільської ради Оксани Бачун. Коментувати цю ситуацію вона відмовилася. Я не буду нічого відповідати. Василь Малко – директор комунального підприємства при сільській раді. То однозначно, що конфлікти вони є, вони присутні постійно. Тобто голова, в нього одне бачення, а в більшості депутатів і секретаря в тому числі інше бачення того всього, що, наприклад, відбувається в нас в громаді. Сьогодні зранку, як то все відбувалося в кабінеті, в неї в кабінеті, то вона так от чули, от ті працівники, які були в сусідньому кабінеті, то вони чули, що вона так до нього казала, що ну, не присягайте до мене руку. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зараз поліцейські встановлюють обставини і проводять перевірку щодо можливих неправомірних дій голови, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Дмитро Малик на посаді Білецького сільського голови з 15 січня 2019 року. До цього був підприємцем, йому 59 років. Оксана Бачун працює секретаркою Білецької сільської ради з 2018 року, жінці 53 роки. Понад сотні родичів загиблих українських бійців взяли участь у всеукраїнській прощі у селі Лішня на Кременеччині. Проща присвячена загиблим у російсько-українській війні. Цьогоріч до неї вперше долучилися 20 військових капеланів, розповів протоієрей Андрій Любунь. За його словами, упродовж 3 днів за загиблих українських бійців молилися близько 300 людей. В останній день прощі у Лішні побувала і наша знімальна група. Останній день прощі розпочався з богослужіння біля каплиці Пантеону на честь загиблих у російсько-українській війні. Марія Марусич показує фотографію свого сина Володимира Марусича, який загинув 6 листопада 2014 року під Лисичанськом на Луганщині. Жінка пригадує, як про це дізналася. За 5 хвилин до його смерті я дуже хотіла до нього подзвонити. Телефон був тільки одного, його друга Андрія, бо телефони погоріли. Коли я набрала телефон, бо ніхто не відповів. Десь за хвилинки дві я знову набрала. Бо я вже впізнавала її голос. Я кажу, Андрійку, я хочу Володь. Рівно 3 година після обіду я подзвонила. Він каже, 5 хвилин тому, каже, Володя загинув. Він просто, кажу, горів тим військовою справою. Він був у мене пограничник по контракту. Іван Заплітний на прощу приїхав з села Забойки Тернопільського району. Розповів, в російсько-українській війні у нього загинув син. Каже, це сталося під час мінометного обстрілу поблизу Дебальцевого на Донеччині. 83-го. Призвався, воював 128-й гірсько-піхотній бригаді. 28 січня 15-го року загинув. Під Новоорлівкою градами їх накрили. Коли бригада відступала, їх ставили прикрите місце за бригадою. Ну, вони так і загинули, всі 5. Віра Лаврик із Заліщик каже, її син Станіслав Лаврик 13 років проживав в Італії, а у 2014-му повернувся до України, щоб поїхати на війну. І в нас Заліщики маленьке місто. Всі знали, що ми в Італії, але він пішов, сам записався. Я там трошки починала шукати, як би його не пустити. Він прийшов в воєнкомат, до начальника воєнкомату сказав, відправляйте мене, забирайте мене, тому що моя мама знайде всі входи і виходи, щоб мене туди не пустити. Після богослужіння архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестор відправив панахиду за загиблими військовослужбовцями. В каплиці Пантеоні, де відправили панахиду, плити з іменами загиблих бійців у російсько-українській війні, каже протоієрей Андрій Любунь.
цього року до нас ще додавалися плити. Львівська область, Миколаївська область, Донецька область і Хмельницька область. Ще порядка 6 областей не вистачає. За словами протоієрея Андрія Любуня, під час цьогорічної прощі вперше освятили скульптуру святої праведної Анни, що у Лішній. До її відновлення, каже Андрій Любунь, долучилися родини загиблих бійців з Тернопільської, Донецької, Миколаївської, Львівської та Хмельницької областей. Освятили скульптуру 20 військових капеланів. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Андрій Любунь каже, на Тернопільщині таку прощу для родин загиблих військовослужбовців організовують четвертий рік поспіль. Богдан Вдовін – перший абітурієнт в області, який отримав 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання з двох предметів. Хлопець – випускник Тернопільського технічного ліцею. На максимальну кількість балів склав тестування з фізики, а от 200 балів за іспит з математики, каже Богдан Вдовін, отримав після того, як подав апеляцію до Центру оцінювання якості освіти. Чому так сталося і як готувався до тестувань, Богдан Вдовін розповів Суспільному. Заповнюючи бланки відповідей, я у завданні 25.1 випадково повів ручкою. Через це комп'ютер не зарахував цю відповідь як правильно. Тому, каже Богдан Вдовін, вирішив подати апеляцію. У цьому хлопця підтримала його вчителька математики Неля Солодка. Я очікувала, що в нього буде 200 балів ще тоді, коли він навчався в 10 класі. Богдан самостійно опрацював матеріал з математики 11 класу, так що в 11 класі йому було вже абсолютно неважко. Часом бувало так, що 6 година, Богдан не спить, я не сплю, і ми вже по вайберу перекидаємо один одному якісь завдання, якісь розв'язки. В першу чергу це є природне обдарування, але підкріплене величезною працею. Максимальну кількість балів Богдан Вдовін отримав і за тестування з фізики. До нього, каже, готувався за шкільною програмою без репетиторів. Я готувався близько однієї, може, півтора години ранком і після школи десь близько 4 годин кожного дня. Я не вважаю, що власні здібності мають надзвичайно великий вплив на успіх. Богданова вчителька з фізики Наталія Бойко розповіла, хлопець неодноразово брав участь в олімпіадах з фізики. Щороку це буде перше місця олімпіади з фізики на рівні міста і області. І так по 11 клас включно. Шкода, що дитина не поїхала на четвертий етап всеукраїнської олімпіади з фізики. Все через карантин. Якщо дитина працює, людина працює, вона заслуговує на таку перемогу. За те, що хлопець отримав по 200 балів одразу за два предмети, йому виплатять 10 тисяч гривень. Гроші на це виділять з обласного бюджету, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Зараз Богдан Вдовін готується до вступу у ВИШ. Каже, хоче стати програмістом. Мене цікавить програмування в першу чергу тим, що воно є досить таки логічним і включає в себе роботу з математикою і даними. Воно дозволяє людині мислити логічно і критично. Також дозволяє розвивати творчі здібності і ставати кращим. Моя мета – зробити щось для цього світу. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 20 тернопільських пенсіонерів облаштовують відпочинкову зону у парку національного відродження в Тернополі. Це учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила координаторка ініціативи Ольга Гордієнко. За її словами, пенсіонери з червня приходять у парк, щоб розчистити грабову алею. Сьогодні це остання, 6-та толока. Як прибирали, Тарас Бурак бачив. Ольга Коротаж живе неподалік парку національного відродження. Каже, до прибирання алеї долучається в 6-те. Тою стежкою ходжу додому, я завжди тут прибираю, щоб було чисто, приємно ходити. Дуже багато сміття. Тернополянка Галина Стасіна розповіла, грабову алею чистять від сухих гілок та сміття. Тут церква близько, засорено, ходять і всякі і наркомани, і пияки, і що хочете. Тут можна знайти, вон десь то бачила навіть ті шприци, а я боюся навіть брати. Тернополянка Ніна, яка не назвала свого прізвища, каже, після того, як облаштують відпочинкову алею, буде приходити сюди зі своїми онуками. Тернопіль – моє місто, я його люблю. Я хочу, щоб воно було чисте, я хочу, щоб воно було красиве, я хочу допомогти своєму місту. От тому я і прийшла сюди.
Перед тим, як почати облаштовувати відпочинкову алею у парку Національного відродження, ідею винесуть на громадське обговорення, каже організаторка Толоки Ольга Гордієнко. За її словами, це планують зробити наприкінці серпня. Нам треба ще люди з інвалідністю, які б внесли свої корективи, щоб вони тут бачили, як би вони, як зробити їм доступнішу цю ділянку. І тоді можна буде втілювати. Я думаю, що ще до осені, в період там вересня, ще можна буде висадити ті рослини, які можна висаджувати восени, щоб вони нам навесні були гарними. Ольга Гордієнко каже, відкрити відпочинкову алею парку Національного відродження планують навесні наступного року. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ольги Гордієнко, цю алею прибирають другий рік поспіль. Минулого року її почали впорядковувати в квітні. Цього року прибирати почали пізніше, через карантин у червні. Ольга Гордієнко каже, соціальна ініціатива «Єднання поколінь» має близько 200 учасників. Ініціативу створили для соціалізації пенсіонерів у жовтні 2017 року. Під час карантину зустрічаються раз на тиждень. Раніше, за словами Ольги Гордієнко, зустрічалися двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка. Організовували для учасників майстер-класи з кулінарії, писанкарства, робили руханки, організовували інклюзивні покази мод, проводили українські вечорниці. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.